жовтня вся Україна святкує потрійне свято. Це і День захисника і захисниці України, День українського козацтва та свято Покрови. Щоб напередодні цих свят вшанувати мужність і героїзм захисників, військові традиції звитягу українського народу, урочисто зібралась вся родина Смілянського технологічного фахового коледжу. Той не зламається, то має серце, той не зігнеться, любов до матері. Найкраща пораженця, любов до вітчизни. Почесними гостями урочистості стали воїни-захисники нашого часу. Вони не з розповідей знають, що таке захищати рідну землю. Козак – це не лише той, хто носить вишиванку, а воїн за духом. Це добре розуміють ті чоловіки, кому у мирній країні довелося стати захисниками її цілісності. Серед них і випускник коледжу 2003 року. Ніколи не думав, що буду виступати тут, на цих сходах. І серед випускників мого технікуму, називаю його так, хоча зараз коледж, дуже багато воїнів. Це дуже хороші люди, як хлопці, так і дівчата. І що я ще хочу сказати викладацькому складу, які мене пам'ятають. Дякую вам за ваші настанови, за ваші слова. І дякую вам, студенти. Олександр Галущенко, представник ветеранської організації атовців, закликав і далі всім молодим людям відповідально вивчати історію своєї країни. Ви, знаючи історії, не побудуєте свого майбутнього. От і сьогодні у нас на Смілянщині, в Тернівці, відкрився пам'ятник Івану Сірку, козаку-характернику. Це один з тих прикладів козаків, які боролися за незалежність, свободу, суверенітет нашої країни. У цей день ми бачимо схід країни. І от коли зразу після Майдану, я і багато моїх побратимів, які ми пішли на схід в той час, да, було дуже тяжко, бо в нас взагалі було. Напевне, ви вже знаєте, що там було. І тут дійсно ми побачили, що в наших жилах українських тече кров наших предків, предків наших козаків, кров свободи, волі і незалежності. Вже восьмий рік працює у коледжі волонтерський рух. І викладачі, і студенти розуміють, що лише в єдності нашої нації – сила. За таку відповідальну позицію, де за постійну підтримку військовим на передову, теж заслужили подяку. Користуючись нагодою такою, просто хотів би не згадати вашу техніку. Олена Михайлівна, яку я в 16-му році, як ви щось знаєте, які нам допомогли, і бо хтось вже випустився. Тобто ми дуже були вдячні і вашому технікуму за вашу підтримку, за ваші листи, які писалися щирою українською мовою, яка це надихалася, за ваші подарунки до нас, і ми знали це, бо ми знаємо, що ні одна війна не була виграна, якщо не було хорошого тилу. І от коли ми в тилу бачимо, що ви люди, які допомагають нашій армії, значить, ви не байдужі до нашої армії. А якщо не байдужі до нашої армії, значить, ви не байдужі до нашої країни. Студенти і викладачі коледжу і до цьогорічного свята Дня захисника передали подарунки для тих, хто нині із зброєю в руках служить на сході країни. Ці сучасні герої є прикладом для молодого покоління, а також вони продовжувачі козацьких традицій. І хоча студенти, що так би мовити, не нюхали пороху, та силу і вправність мають. Тож після урочистостей випробували свої сили у козацьких забавах. Без спортивних конкурсів та естафет не обійшлось. Із захватом тут змагались як хлопці, так і дівчата. Додало веселого настрою
майстру свято і змагання в козацькій спритності, і ходьба на ходулях. І хоча студенти часто падали, але все-таки продовжували долати дистанції. Юні шанувальники козацьких розваг мали змогу по-дружньому позмагатися між собою. Вони на загал продемонстрували свої вміння в двобої подушками. Найсильніші хлопці випробували свою витривалість і силу та гуртом перетягували линву. Головне була не перемога, а бойовий настрой та відчуття командної гри. Адже основними учасниками стали студенти перших курсів коледжу, що лише формують свої групові колективи та здружуються.